Фрагмент вистави «Борщ. Мій рецепт виживання» представляють на експериментальній сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. У сюжеті три новели, пов'язані елементами української ідентичності – борщем. Ма, я ж просив зібратися. Мий руки, сідай за стіл. Ну ти взагалі розумієш, що відбувається? Це війна, ма! Війна, війна, то що тепер і мамино борщику не поїси. Це постановка про перші дні повномасштабного вторгнення. Її висунули на участь у Всеукраїнському театральному фестивалі «Премія Гра», розповідає театральний критик, експерт фестивалю Сергій Васильєв. На мій погляд, це п'єса, мені здається, дуже вдала Марії Смілянець, але тут є якийсь дуже сучасний, пластичний, сценографічне цікаве рішення. І вона з якимось нервом вистава. Тут є якась тематика, безперечно, сучасна, і воно, що важливо, все-таки висловлено такою більш-менш сучасною, я б навіть сказав, в деяких моментах навіть такою радикальною художньою мовою. Експерти фестивалю відібрали виставу до так званого лонглиста фесту, розповідає ще одна експертка фестивалю, декан театрального факультету Харківського національного університету Яна Партола. Для мене є важливим, що її ставив Артем Вусик, який сам харків'янин, але ставив її у Хмельницькому, і таким чином, да, оця, те, що об'єднує Україну, сьогодні згуртовує. І для самого режисера ця тема була не менш болюча, оскільки він був вимушений виїхати з Харкова. На фестиваль «Премія Гра» цього року подано 5 вистав Хмельницького театру, розповідає керівниця літературно-драматургічної частини театру. Це одні з яскравих прем'єр минулого року, які ми вважали гідні того, щоб брати участь у цьому фестивалі. Борщ, він теж особливий. Як ми бачимо по відгуках експертів, дійсно гідна того, щоб її обрали до лонглиста. Думаю, що дуже достойно Хмельницький виглядає в цьому списку. На мій погляд, цю виставу. Принаймні, вона набрала ту кількість балів, яка давала їй можливість потрапити в конкурентну цю групу. Тетяна Борщцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.